танцю. Так вихідними було у стінах Дрогобицького народного дому. На День Дрогобиць став центром хореографічного мистецтва. Адже в нашому місті відбувався танцювальний конкурс під назвою «Роду нашого Розмай». Фестиваль української хореографії «Роду нашого Розмай». Властиво «Розмай», тому що є в чому велика розмаїття. На цьому фестивалі конкурсу представлена широка палітра композицій танцю, починаючи від естрадної, закінчуючи нашим народним українським танцем. Кожен колектив привіз найкраще зі свого репертуару. Хтось молдавські мотиви, хтось гуцульські, хтось італійський танець тарантела, а хтось грузинську лезгінку. Різноманіття танців вражало. Члени журі зазначають, з кожним роком цей конкурс набуває більшої популярності. Представлені не тільки стандартні танці, такі, які ми звикли бачити дуже часто, а представлені танці такі більш старовинні, якісь з інших народів. Тобто український танець не тільки обмежене коло танцювання, обмежені рухи, а дуже цікаві костюми підібрані, дуже багато учасників, тобто не по дві пари, три, а настільки, що ми з колегами бачимо, що їм мало сцени, на якій вони танцюють. Фестиваль «Роду нашого Розмай» поєднав на одній сцені 26 колективів. Учасники фестивалю свої танцювальні шедеври привезли до Дрогобича з різних куточків Львівської області. Це і дрогобичани, зі Стрія, Сколи, Мостиська, Новий Розділ, Львів, ну і ще декілька міст нашої області. Сам конкурс відбувається за сприяння міського голови Дрогобича. Тарас Кучма каже, такі конкурси є справою державного значення, адже ці заходи творять українську культуру і популяризують традиції регіону. Роду нашого Розмаю – це є наші традиції, наш дух, наша культура. Це з того, з чого починається українець. Саме зараз, в цей час, нам треба себе все-таки ідентифікувати, по-справжньому ідентифікувати, щоб показати, що українці – це різноманітна нація з різними культурами, які вплилися у віночок, яке називається українство. Так у Дрогобичі цей конкурс відбувається вже третій рік поспіль. Танцівники кажуть, люблять приємно дивувати своїми хореографічними постановками глядачів. І це такі пригоди – просинатися в 5 ранку, збиратися, бігти на ту маршрут. Танцювати було саме задоволення, нам дуже сподобалось взагалі танці. Для нас це як життя, ми вже дуже багато років тут танцюємо, і нам просто це от в кайф танцювати було. Це надзвичайно розвиває українську культуру, і ми можемо показати на все, що ми здатні. Це все розвиток нашої нації, нашої молоді, тому надзвичайно гарно. Бажаємо процвітання цьому конкурсу. І набирати оберти, аби перетворитися в всеукраїнський фестиваль. Глядачі кажуть, завдяки цьому конкурсу збагатились духовно, адже третій фестиваль «Роду нашого Розмаю» був особливо вишуканим та насиченим традиційними і авангардними українськими та світовими танцями. Кожен учасник отримав дипломи на згадку про конкурс. А ті, хто цьогоріч показав неабияку майстерність хореографічного мистецтва, отримали спеціальні кубки.